Привітики-привітики усім! Як ви там? Я сподіваюся, що у вас все гаразд і ви в хорошому настрої. Сьогодні на уроці української мови ми мали б разом з вами писати твір. Твір-роздум. Але, на жаль, ми повинні пристосовуватися до нових реалій навчання, і цей твір я пропоную вам написати вдома самостійно. Твій роздум мав бути у публіцистичному стилі. Угу. А пригадаймо, будь ласка, що ж то воно таке публіцистичний стиль? Де його використовують? Пам'ятаєте? Сферою застосування публіцистичного стилю є суспільно-політичне життя. Тобто публіцистичний стиль, як ми разом з вами вже говорили, це стиль газет та журналів. Які ж ознаки публіцистичного стилю ви знаєте? Цей стиль характеризується високою інформативністю, логічністю, фактографічністю, а також точністю. Тобто цими ознаками публіцистичний стиль частково наближається до наукового. Проте їх не можна ототожнювати, тому що публіцистичний стиль також має такі ознаки, як образність, емоційність, піднесеність, а також висока експресивність. Така експресивність, яка іноді буває і в художньому стилі. Тобто, серед таких мовних ознак публіцистичного стилю ми можемо разом з вами виділити використання емоційно забарвлених слів, використання риторичних запитань, а також риторичних окликів. Багато в публіцистичному стилі є високої оцінності якоїсь так власних думок, стверджень, а також звертань. Адже, ще раз повторюю, публіцистичний стиль – це стиль газет та журналів, де якраз звертаються до когось, так? Якісь замітки пишуть, де є звернення до когось, щоб привернути чиюсь увагу, так? Вплинути на когось. Це все публіцистичний стиль. І тому там використовуються такі мовні, власне, ознаки. Такі, власне, мовні ознаки у ньому переважають. А тепер повертаємося до нашого твору. Отож, ви вже зрозуміли, чим має бути насичений, так? Чим має бути особливий ваш твір, який ви писатимете у публіцистичному стилі. Яка ж тема цього твору? Запам'ятайте собі, тема – це кому жити комфортніше – оптимістам чи песимістам? Так, я погоджуюсь, тема доволі така філософська, де треба подумати. Але це ж публіцистичний стиль. Уявіть собі, що ви пишете до якоїсь газети, так, статтю, і ваші думки, будь ласка, викладіть на папір, щоб було зрозуміло потім тим людям, тим читачам, які будуть читати ваш твір. Тобто має бути все логічно, тактовно, інформативно, але щоб це не було суто визначення, що таке песимісти або що таке оптимісти, та це мають бути ваші власні роздуми, які мають мати якісь власні погляди на цю проблему. Отож, зараз я хочу вам розповісти, як цей твір має виглядати, яка будова цього твору повинна у вас бути. Ваш твір ви починаєте зі вступу. Тобто ви маєте свого читача підвести до тієї думки, яку ви потім згодом будете доводити. У вступі, якщо ми говоримо про цю нашу дану тему, ви можете вказати, хто такі песимісти і хто такі оптимісти. Це буде ваш вступ. Тобто ви пояснили людині, яка, можливо, не знає, що це за люди, так? Кого так називають. Ви вказали це у вступі. Другий абзац має бути тезою. Що таке теза? Теза – це безпосередньо та думка, яку ви будете доводити впродовж усього вашого твору. У тезі варто використовувати такі слова, як, наприклад, «Я думаю», «На мою думку», «Я погоджуюсь з думкою», «Я не погоджуюсь з думкою», «Я заперечую», «Я вважаю». Тобто,
візьмемо, наприклад, таку думку, що ви погоджуєтесь, що комфортніше жити все-таки оптимістом. Так? І ваша теза би мала звучати. Я вважаю, що комфортніше жити оптимістом. Теза сформульована. Ви мені вказали ту думку, яку ви будете доводити. Тобто ви будете доводити впродовж усього свого твору роздуму те, що жити комфортніше оптимістом. Завжди після тези мають бути аргументи. Що таке аргументи? Тобто це ваші докази того, чого ви так думаєте. Ви повинні мені аргументувати. Та не тільки мені, а тому читачеві, який буде згодом бачити той ваш твір. Чому, власне, ще раз повторюю, ви так думаєте? Ви мусите придумати якийсь аргумент. Чому саме, так? Ну, наприклад, ви в тезі вказали, що краще жити, комфортніше жити оптимістом, тому вкажіть. Тому що ці люди, це я як приклад наводжу, ці люди сприймають будь-які негаразди легше, аніж песимісти, і їм легше жити у житті, краще жити. Так, вони впевненіше крокують по життю. Можна навести такий аргумент. Але запам'ятайте собі, аргументів завжди має бути два. Це один аргумент, і інший теж собі можна якийсь придумати. Тепер, що таке? Запам'ятайте собі таку річ, що будь-який аргумент, він не має права на існування, якщо він не є підтверджений прикладом. Тобто до вашого аргументу треба навести якийсь приклад. Чому саме так? Ви можете приклад використати з власного життя, приклад якогось героя з твору або якийсь твір цілий навести. Ви можете використати приклад з суспільного життя. Це може бути якийсь політичний діяч, актор, співак. Це може бути життя якогось письменника, якого ви вже вивчали, та будь-кого. Або ж навіть приклад з власного життя, чи життя якогось товариша, чи знайомого, так? Обов'язково ваш аргумент має бути підтверджений прикладом. Що стосується того аргумента, який навела я, то підтвердити свою думку я можу прикладом з твору Елеонор Портер «Поліана». Пам'ятаєте, читала такий твір, де головна героїня усі негаразди, які трапляються на своєму шляху, сприймає як подарунок долі, так вона знаходить у всіх негараздах якусь краплинку радості і так їй легше жити. Адже, пригадайте, Поліана була сиротою, яка не мала нікого, лише тітку, яка її не любила на початку твору. От я підтвердила свій, власне, аргумент прикладом з твору, бо героїня цього твору, сприймаючи негаразди, вона була оптимістом, і сприймаючи будь-які негаразди, їй вона бачила якісь плюси, вона була оптимістом, і їй так легше жилось. І підсумовуючи свій твір, ви маєте обов'язково вказати висновок, написати висновок. У висновку ви маєте ще раз підсумувати усе, про що ви мені розповіли, про що ви роздумували, і можете висновок почати словами. Отже, підсумовуючи вище сказане, можна сказати, висновком може слугувати думка, що будь-яка фраза, будь-який вислів, який зможе підсумувати все те, що ви написали перед тим, будь ласка, вкажіть і придумайте свій власний висновок. Але пам'ятайте собі, мої дорогенькі, що у вашому творі має бути логічність. Це є запорука успішного написання твору. Бо якщо ви в своїй тезі вкажете мені, що комфортніше жити оптимістом, а потім десь зіб'єтесь з того шляху, так, і почнете писати, що а може все-таки песимістом, то зв'язку у вашому творі не буде. Як це так? Ви почали писати про песимістів, якщо ви вказали, що чітко, що комфортніше жити оптимістом, розумієте? Тому, будь ласка, уважно слідкуйте за ходом власних думок. Ну все, а ваші твори я чекаю собі на електронну скриньку.